Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка Міла. про щось там здогадується. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. На зв'язку зі студією Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії, виробника радіоелектронної боротьби. Вітаємо вас, пане Анатолію. Наші вітання. Вітаю. Давайте спочатку про шахеди, на які чіпляють Starlink. Перш за все цікавить запитання, а звідки там взявся цей самий Starlink? Росія дуже вдало обходить санкції, тому їй не проблема закуповувати, наприклад, такі елементи за кордоном через треті країни. Тобто треба розуміти глобальну мету постановки таких засобів безпосередньо на ударні дрони «Шахед». Давайте почнемо з того, що свого часу нещодавно диктатор Путін заявив, що він буде масштабувати виробництво безпілотників. Тому, скоріш за все, малось на увазі саме таких ударних дронів «Шахед», які дозволяють суттєво навантажувати засоби протиповітряної оборони України. Це, на думку Путіна, є дієвим інструментом для того, щоб занурити Україну в постійно 24 години на день тривогу. Тому, в принципі, я би зазначив, що головна задача зараз шукати протидію. Протидія можливо лише з масштабуванням засобів, які б могли би автоматично працювати по цим повітряним цілям. За рахунок чого? За рахунок таких систем, як Rheinmetall, якщо ми кажемо про Skynet, якщо ми кажемо, наприклад, про власні розробки, ми вже бачимо, що, наприклад, розвідувальні дрони перехоплюють зенитні дрони. Щоправда, то треба казати вже про автоматизацію системи, тому що якщо ми кажемо про можливість використання штучного інтелекту для наземних цілей, вже це вирішене питання, це питання часу, коли воно масштабується, то стосовно, наприклад, перехоплення повітряних сил, цілей ще є багато роботи інженерам, українським інженеркам для того, щоб все ж таки запровадити таку можливість. Тому головна задача зараз мобілізувати всі зусилля для того, щоб знайти суттєву протидію і, зрозуміло вже, активізувати дипломатію щодо можливості збільшення географії застосування західної зброї, тому що ми бачимо активне використання українських безпілотних систем, які нищать російські склади, аеродроми і іншу техніку. Але тим не менш треба казати про збільшення географії використання західної зброї, тому що саме зараз ми бачимо по заявах Путіна, що Росія знаходиться в самому стратегічно слабкому місці для того, щоб завдати більших ударів, і тоді вона втратить потенціал і стратегічні запаси зброї для того, щоб воювати. Пане Анатолію, от ще трохи знаходячись на темі шахедів, а у вас не складається враження, от зважаючи на той час, скільки вони літають, намотують кола, так от не складається враження, що у них не стільки ціль щось вразити, скільки ціль якомога більше налітати нашою територією. Так, розвідати можливо. Тут є дві головні задачі. Це розвідувальна, тому що, знов-таки, давайте повернемось до того, що свого часу Україна вибила значну частину засобів радіолокації, як повітряної, так і наземної, що не дозволило Росії бачити вглиб України. Потім ми побачили активне застосування розвідувальних дронів, які залетали вглиб України і там фільмували і допомагали наводитися певним ракетам. Зараз ми бачимо використання зенитних дронів, які суттєво скоротили таку можливість. Тому наступною метою Росії було безумовно отримання певних розвідувальних даних для того, щоб в подальшому можна було створювати шляхи прольоту крилатих ракет. І додатково це ще навантаження для засобів протиповітряної оборони, тому що, знов-таки, такі засоби складно детектувати. У нас хоч і є велика кількість засобів детекції, але вони намагаються пролітати на низьких висотах, згідно рельєфу місцевості, використовуючи автодорожні шляхи для того, щоб було більше шуму, щоб менше було можливості їх виявити. Тому насправді дві головні мети – це навантаження на засоби протиповітряної оборони, так би мовити, виматування мобільних груп. І друге – це безпосередньо отримання розвідувальних даних для того, щоб в подальшому можна було прокладати шляхи для крилатих ракет.
Не так багато часу, а хочеться обговорити якомога більше. Тому запитаю про новий пакет допомоги. Безпосередньо перейду до ракет до F-16. Чи йде мова зараз про боєприпаси класу повітря-земля і що вони дають нам? Два види боєприпасу, авіаційні бомби, які можуть працювати на відстань 110 кілометрів. І найважливіше було б отримати все ж таки дозвіл на використання JASSM. Це ракети, які можуть працювати на відстань 400, 950 і 1900 кілометрів. Зрозуміло, що знов-таки Сполучені Штати, ми бачимо і певну проблематику щодо можливості використання Storm Shadow, тому Сполучені Штати будуть суттєво обмежувати. Але тут треба активно працювати, що відстань 300 кілометрів для роботи по території Російської Федерації недостатньо для того, щоб вирішити стратегічне питання. Тому що більшість засобів, більшість виробників зброї, більшість складів важливих, стратегічних знаходиться на відстані понад 500 кілометрів. Тобто треба казати про відстань можливо застосування озброєння до 1000 кілометрів. Ще буквально десь хвилина у нас залишається. Пане Анатолію, про каби, керовані авіабомби, які ми можемо отримати західні, і порівняльна характеристика з російськими кабами. Тут же їхня основна перевага, вони у них дешеві. Основна перевага російських кабів – їхня кількість. Тут треба це головне зрозуміти. Тому що насправді вони малоточні, навіть з модулями МПК, по них працюють засобами радіоелектронної боротьби, вони зменшують точність. Але Росія використовує каби по густо населеним пунктам. Тобто ми кажемо про те, що вона б'є по місту, по цивільних будівлях. Тобто в будь-якому випадку, якщо ми навіть працюємо з засобами радіоелектронної боротьби, ми зменшуємо точність на 100, на 200, на 300 метрів, але це населений пункт, якому є купа цивільних будинків. І ми бачимо ці наслідки по Запоріжжю, ми бачимо ці наслідки на Харківщині. Тому найдієвішим засобом знищувати безпосередньо носії і безпосередньо виробництво. Тому я саме і кажу, що треба збільшувати географію застосування західної зброї до 1000 кілометрів. Спасибі. Ну, і відстань, не тільки географію. Так, спасибі. Пане Анатолію, дякуємо вам за ці роз'яснення. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕП.